У п'ятницю у дворі другої школи пройшов загальношкільний спортивний флеш. Дата обрана дуже вдало. Саме 8 жовтня, 150 років тому, народився один з найвидатніших професійних борців світу, шестикратний чемпіон світу з класичної греко-римської боротьби. Серед професіоналів українець Іван Піддубний. Крім уроків по пізнавальній активності, пройшла і квестова активність, в якій в 6 етапах – спортданцинг, парашутний скайдайвінг, канатний спарінг, енергетичний басейн, баскетбольне амплуа, командний тренажер – взяли участь всі учні другої школи з 1 по 10 класи. А в фіналі у вигляді бонусної активності – здоровий ланч.